Всім, ви на хвилі Радіо Колись, і для вас тільки найкраща музика, найвідоміші хіти минулих років. Пролунала пісня «Анничка», яку ще в 70-х роках минулого століття написав наш земляк Володимир Яцола. На дворі весна, Великдень в дужах і гаївки в серці. «Кривий танець» – українська народна пісня продовжить програму. Всім привіт! В ефірі радіо сьогодні, на хвилях якого ми радо слухаємо українську музику, зокрема гурт «Тінь сонця», які, окрім авторських пісень, чудово інтерпретують українські народні пісні. «Кривий танець». Цю пісню так класно зробили хлопці з гурту «Тінь сонця», що їх обробку з радістю взяли у репертуар дівчата зі студії «Ліра». На сцені дует «Едельвейс». Де, а ми йому кінця.
Покупає, сам він не знає, яке, яке є. А вода по камені, а вода по білому. Стикай, де, стикай, де. Що перше ділячко, рута, рутонька. Ой, бо ж тоді, бо ця журба журбонька. А вода по камені, а вода по білому. Ой, ой, я, о, я, о. Що друге зілячко, що в лісі. Ой, бо ж тоді Божа надійна дія. А вода по камені, а вода по білому. Стикай, де, стикай, де. Ішли дівчата, та й через двір. А на них кусточки, як мах цвіт. А вода по камені, а вода по білому. А вода по камені, а вода по білому. Стикай, де, стикай, де. Вода по камені, а вода по білому. Стикай, де, стикай, де. Ми продовжуємо перебувати на хвилях музики 2000-х. Дитячий альбом Марії Бурмаки був записаний у 2011 році спеціально для найменшеньких. На музику Марія поклала віршики для дітей. Писанка. Писанка на слова Катерини Підлісної відкриває альбом і, підтримуючи після Великодній настрій, продовжує нашу програму. На сцені Марія Бура, Юля Маркелова і Єсенія Тимчишин. Мам, статом, бабу,
ми рухаємося 2000-ми. І зараз 2012 рік, у який Солодкоголоса Злата Огнєвіч відкривала фестиваль в нашому Криму піснею «За лісами і горами». Отож, на кілька хвилин уявімо, що ми полинули Україною і бачимо сцену «Крим Мюзік Фест». А на сцені... Ні, а на сцені юне покоління. Тож для вас Тетяна Маковійчук. Радіо «Колись». І я пропоную вам пригадати дні, коли юних артистів, відомих усій країні, було не так багато, як зараз. Дні, коли найвідомішою співочою дитиною була протеже Ірини Білик. Мила, маленька, Аліна Гросу. Ми не будемо аналізувати, чому і як ця дівчинка, підростаючи, змінювалася. Врешті зміни завжди неминучі. Сьогодні ми зосередимося на пісні. Її для своєї підопічної написала сама Ірина Білик, яка тоді теж іще співала українською. Пісня «Мама». І, на щастя, вона залишилася у репертуарі українських дітей, попри всі метаморфози, що сталися із першою виконавицею. А в нашій програмі пісню «Мама» співає Діана Яців. Зігріє в темну ніч, хто мені дихає?
Океан Ельзи. Про цей гурт знають, мабуть, всі. І шанувальники, і критики. Так-так, є і такі. Зокрема, пісня «Не твоя війна», яка була представлена на Ютубі 27 квітня 2015 року, була прийнята дуже неоднозначно. Що означає «Не твоя війна»? Вони відмежовуються від боротьби і наших захисників. А ми вважаємо, «Не твоя» – то та, яку не ми хотіли, не ми починали. Війна, яка забирає наших дітей і знекровлює нашу країну. Нехай вона якнайшвидше закінчиться перемогою. Для вас співає Вікторія Гудзувата. Беремо нас твоїх дітей.
ми молилися. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Кароль сьогодні є чи не найрозкрученішою в Україні. Зокрема, завдяки постійній появі і участі у телешоу в рейтингових програмах певних телеканалів. А я б, незважаючи на те, що ми радіо сучасної музики, хотів пригадати дещо давнішу пісню із репертуару цієї співачки. Чому? Оця пісня є доволі знакова, адже з нею Тіна виступала в Афінах у фіналі Євробачення 2006-го і зайняла 7-е місце, що дозволило Україні у 2007 році автоматично брати участь у фіналі. Show Me Your Love продовжить Діана Ткачук.
Знову радіо колись, і я хотів би перенести нас у 80-ті роки минулого століття, коли в телеефірах з'явилася дитяча пісня, яку співали дорослі артистки. Власне, дітям ця пісня подобалася, адже вона про ляльку, а дорослі вбачали в ній свій глибокий філософський зміст. Співали цю пісню Ольга Зарубіна і навіть Марилля Родович, а українською переклала Оксана Лісовська. І зараз пісню «Лялька, що ожила» вам заспіває Марічка Федоляк. Пісня «Голубка» гурту «Вівін Мор» – то міні-драма, як і все, що творить Даніела Заюшкіна. Вже з 2007 року вона дивує, шокує і надихає, в тому числі і вихованців зразкової вокальної студії «Ліра». А пісні драми як найкраще пасують для того, щоб розкрити свій не тільки вокальний, але й акторський талант. Так вирішила Тетяна Мельник. Голубка буди з голубом.
2016 року. Її автор і виконавиця доволі стрімко набирає популярності. Причин тому може бути декілька. Особливий тембр голосу артистки, лірика її пісень та вдале продюсування. Адже опікується артисткою сам Святослав Вакарчук. А саунд-продюсер Мілош Еліч особливо тонко відчуває пісні Христини Соловій і вдало робить аранжування. Хто як не ти, перший сингл другого альбому співачки. І у нашій програмі цю пісню співає Анна Гушул. Залишаємося на нашій хвилі, на хвилі якісної, сучасної української музики. Серед представників такої можна впевнено назвати гурт «Хардкіз», заснований у 2011 році. Як і більшість пісень гурту, та що прозвучить далі, написана Юлією Саніною, солісткою гурту. Однак «Журавлі», а мова саме про неї, особлива, написана в готельному номері під гітару. І разюче різнилася від усього, що цей здебільшого важкий і англомовний гурт робив раніше. Світла, ніжна, в нашій програмі пісню «Журавлі» виконає Вікторія Келебай. Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір, тому я була.
дозволю, знай, зазирнути. Сьогодні, і ми, напевне, вже навіяли вам достатньо романтичних думок та спогадів цими чудовими піснями. Тож час стрепенутися, посміхнутися і навіть потанцювати, бо зараз в ефірі пісня із 4-го студійного альбому гурту «Антитіла», який виданий 23 травня 2015 року під лейблом «Camp Music». То альбом красиво, пісня красиво і взагалі все у нас красиво. На сцені Адріан Поп та Олександр Поп. Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата.
переспівали про те, що цілий світ фанати України, що в кожному садку від нас росте калина. Цілий світ дивується, як у нас красиво, як вміє веселитися ворогам на диво. Я не приховаю, це версія така, що скоро і Москва теж болить гопака. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні. Сьогодні в наших ефірах все частіше звучать обробки українських народних пісень. Усе частіше їх дуже класно і круто обробляють наші виконавці. Одна із таких етнозірок – Іларія. Її обробка буковинської весільної «Кам'яна гора» вразила не лише глядачів телешоу, в якому співачка брала участь, але і її тренера в проєкті Олега Скрипку. Тепер пісня є у репертуарі Іларії, Олега і Христини Гвоздецької. Кам'яна гора, кам'яна гора, сумся не упає, наша молода, наша Йо-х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 о
Твоє радіо колись, і ми продовжуємо ностальгувати. Цього разу за улюбленим музичним фільмом багатьох із покоління 70-х-80-х, звісно ж, минулого століття. То Мері Поппінс, до побачення. Він вийшов на екрани в 1984 році. Ах, скільки чудових пісень на музику Максима Дунаєвського. Серед них «Цирульник і лев», я кажу назву українською, адже на щастя є переклад нашою рідною мовою цієї чудової композиції. Зробила його Оксана Лісовська. У фільмі пісня звучить голосом Тетяни Вороніної, а в нашій програмі її співає Марічка Бура, а з нею... А краще самі дивіться! Іван Якович Франко – геніальний український письменник, поет, публіцист. Його твори надихали композиторів, режисерів. Чого варті слова? Шукати цілі, вік борись, плисти не кинь. Та ж не все бурхає море, тихий бува частіш. Та ж і в бурі не всі човни гинуть, тимся ти потіш. Впізнали? То вірш «Човен». Саме він продовжить програму. Так було б колись. Хтось би просто декламував вірші. Але ж ми сьогодні, а сьогодні є прекрасна і глибока пісня гурту «Один в каное». Саме вона стала візитівкою колективу, саме на неї вже є чимало каверів. І ми пропонуємо послухати варіант гурту «Арніка».
І повзе ліниво човен, і буркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче і листиться до човна, мов дитя цікаво шепче і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Бігний, то не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, грозять собі береги мене є. Питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, яким там треба. А в кінці мене тіло знов до себе відбере. Човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг-біг, нічний, то ж не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, собі береги мене є. Кожний жив тонув, хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може в бурю іменно спасешся ти, може іменно тобі ся вдасть до цілі доплести. Фестиваль «Пісня серця» вже давно проводиться в Україні і збирає під ангельськими крилами духовної пісні дітей та молодь з усієї України. Серед переможців цього конкурсу були і вихованці вокальної студії «Ліра» Соломія Жекло та Діана Ткачук. Фестиваль цей має офіційний гімн, написаний Тарасом Курчиком, на слова Нелії Кур'ян. Співав її автор Тарас Курчик, а згодом все більше і більше дітей з України та за кордоном. Адже, Боже, дякуємо тобі, то можливість щирим співом подякувати Творцеві за кожен день і все, що він нам дарує. Для вас, молодша група вокальної студії «Ліра». Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем. Негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел кого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий.
в ефірі радіо колись. Сьогодні. Ти чого? То я зараз в ефірі маю бути українську народну пісню оголошувати. Та ні, то я зараз в ефірі маю бути українську народну пісню оголошувати. Ти тут до чого? Пісня ж давня. До чого тут давня, недавня? Вона ж народна, а отже завжди сучасна. То що, оголошуємо разом? Та не питання. Веснянка для вас, гурт Газдиньки. Стріх вода капле, молодому козаченьку мандрівочка пахне. Помандрував молодий Машко, у чисте поле.